Любителі екстриму та професіонали сьогодні випробовували своїх чотириколісних коней на околиці столиці. Пролог ралі «Баха Київ» зібрав півсотні екіпажів. Такого в Україні не було дуже давно, кажуть організатори. Учасники, зізнаються, використовують ралі на міжсезоння, аби підготуватися до майбутніх офіційних перемог. Що для копійки або хоч БТРа, як виявилось, лихо, для пілотів-сюдохідників справжній кайф. На околиці столиці снігове ралі, автівки від серійних до раритетних. Дуже індивідуально. Тобто від серійних залишилось тільки двигун. Від креслен до перших випробувань, каже гонщик, витратили близько року та 20 тисяч американських грошей. Взяли інженерів з автомобільного заводу Луцького. Якби накидали їм свої ідеї. Вони, відповідно, вийшли з якимись кресленнями. Правда, в кінці кінців розбіжність між кресленням і фіналом вийшло там відсотків 50. Такого ралі не бачили в Україні 7 років, бо снігу не було, кажуть організатори. Нині в календарі ралі-рейдів міжсезоння на Баха Київ пілоти готуються до майбутніх офіційних перемог. Я сьогодні виїхав для того, щоб промотувати мотоспорт в ралі-рейдах, зробити в Україні наш Дакар. По буднях він митний брокер, у вихідні мріє про Дакар. Сьогодні Віталій сперечався з часом, суперників не було. 5 кругов, 4,5 кілометри, 22 круга траса. Сьогодні лише пролог. Баха-ралі – це коли за плечима 1200 кілометрів за 5 днів. Серед суду чоловічих забавок комфортно почувається й дівчата. Це те ж саме, що й мужчина. От не повірите, те ж саме. Ганна – третій рік, другий пілот. Каже, адреналіну не вистачає. Спробувала в житті геть усе. Парашутний спорт, пілотування. Чому б тепер машинами мирно не зайнятися? Це просто двигатель немножко. Другой. Вот там тоже написано УАЗ. А чого ви не взяли якийсь МІКІ-БМВ? Насправді, каже штурман УАЗа, їхній совковий ззовні позашляховик економніший, аніж сучасні закордонно хати для нього запчастини. Втім, зізнається Михайло Іванович, є ще один аргумент. Діло в тому, що він нам як-то ближче. Ми вже люди в возрасті. Якщо посчитати, то нам на троїх, от пілоту Володі, мені, штурману і Газіку, виходить 150. Після сьогоднішніх 22 кілометрів прологу завтра навколо сквири екіпажі намотають ще 3 кола. Так само засніженим та заледенілим бездоріжжям. Але по 100 кілометрів кожне. Тоді жартують гонщики, шампанське неодмінно бабахне. В руках переможця. Олександр Моторний, Михайло Путята, ТСН 1+1.